Благодійними обідами дітей-переселенців Ганна та Георгій Цинцадзе годують по буднях в одній із кав'ярень Запоріжжя. Два дні з культурною програмою, фотографування у фан-зоні, ігри, конкурси, вікторини. Багато родин сюди приходить регулярно. Є серед них і багатодітні. Безплатне харчування здесь з дітьми грають, діти виграють всякі призи, привозять домой. Сім'я, жена, я і п'ятеро дітей. Три дочери і два сина. Я вважаю, у мене замечательна сім'я. Родина Цинцадзе також переселенці. Раніше вони жили неподалік Дніпрорудного. 7 березня, коли село окупували російські загарбники, виїхали до Запоріжжя. У родині п'ятеро дітей. Це друга прийомна сім'я Ганни та Георгія. Перші шестеро дітей виросли і живуть окремо. Троє дорослих синів зараз боронять Україну на передовій. Ну що робить матері, у якої діти служать? Це допомагати дітям. Як допомагати? Грошей нема. Допомагають родині у цій справі друзі. Вони з різних куточків України та з-за кордону передають до Запоріжжя гуманітарну допомогу. У нас є друг, який, він представитель ОСББ, і він дав нам склад. Віддав і сказав, ребят, якщо ви займаєтесь такою справою, якщо ви робите щось для перемоги, робіть місце зі мною. Вікторія, хазяйка кафе «Кінто», вона була з нами. Услышала це і сказала, я можу дати вам своє приміщення. Хто прислати не може, тот, допустимо, на її карточку висилає 100 гривень, 200 гривень, 300, 500, 1000, по-разному. Да. І от ми збираємося, їдемо, покупаємо яйця, муку, зелень, рис, всі каші, і привозимо, починаємо робити. Торік журналісти Суспільного побували в гостях у родини Цинцадзе у Васильівському районі. Тоді Ганна та Георгій щойно створили другу родину. Взяли з бердянського інтернату трьох хлопчиків та облаштовувались у будинку, який їм подарували друзі. Планували зробити ремонт. У нас молодший хлопчик підпалив нам, де все були у нас речі. У нас згоріло все, коли муж приїхав з Польщі. Він заробив гроші, і ми хотіли зробити там все. Ми купили все для ремонту. Ну, у нас все згоріло. У нас були пожарні, у нас хлопчик просто спалив нам. Мальчик захотів просто посмотрети, як горить костер. Із новим житлом після переїзду до Запоріжжя багатодітній родині знову допомогли друзі. Але після перемоги України сім'я планує все одно повернутися додому. Мрії були, цілі були, плани були. І якісь загарбники прийшли і вирішили, що це так не буде. Це неправильно. А поки родина Цинцадзе і надалі допомагатиме таким, як і вони, людям, котрі були змушені покинути свої домівки через війну. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.